Крім бюджету, депутати проголосували за кадрові зміни. За результатом сесії Сумщина отримала нового керівника обласного агролісу, нового очільника департаменту коммайна та голову бюджетної комісії. Новим очільником департаменту коммайна облради депутати обрали Дмитра Нагорного із «Солідарності». Який ви досвід маєте, щоб працювати на такій посаді? Досвід управлінця. Півтора роки керував найбільшим лісогосподарським підприємством області комунальним. Вважаєте, що недостатньо досвіду? Я думаю, достатньо. Я це нормально до цього ставлюсь. Більшість вибрала нову голову. Голова обласної ради вправі формувати свою команду. Але ж враховуючи те, що управління, начальник управління майном призначає обласна рада, засідали керівники фракцій, 8 їх, які якби дали мені зрозуміти про те, що вони підтримують пропозицію голови щодо призначення нового керівника на цю посаду. Тому я і прийняв рішення, написав заяву. Це політичне питання, пов'язане з формуванням команди нового голови. Костянтин Товстуха від фракції «Воля народу» очолить обласний агроліс. До цього він 5 років очолював дочірнє підприємство в Ямполі. По поводу звільнення я нічого не можу коментувати. По поводу моєго назначення, я ж вже сказав, депутати предложили мою кандидатуру. По поводу голосування ви бачили, 39 голосів було за. Тому я сказав, що я подумаю, тому як це велика відповідальність, яка береться на себе. Одне відповідає за одне підприємство, а відповідає за всю систему, учитывая те, що з 1 января йде рост мінімальної заробітної плати, економічні показателі потрібно утримати в хорошому стані, тому це тяжкий крест. Я був в команді Салатенка, Семена Павловича. Тому я вирішив написати заяву на звільнення. Хоча хочу зазначити, що система КАП «Сумиоблагроліс» і підприємства працюють стабільно, прибутково. І сьогоднішнє рішення про призначення генерального директора Товстухи Костянтина Олександровича, я думаю, доцільне. Він фахова людина. Ямпільський агролісгосп – один з найкращих по системі АКАП. І я бажаю йому успіхів. Микола Березін від «Відродження» очолить бюджетну комісію. Нею він керував із 2014 по 2015 роки. Це не перший раз я працюю головою бюджетної комісії, тому оцінюю так, що дуже великий обсяг роботи і її треба робити. Оце і все, що я можу сказати. Як прокоментуєте своє призначення? Чому, на вашу думку, призначили вас, а звільнили попереднього? Ну, це треба спросити у голови обласної ради. Я не можу сказати. Розкажіть, коли ви очолювали бюджетну комісію? Да, і в попередній каденції я очолював бюджетну комісію. Так що... На чим в першу чергу працювати? Доходна частина бюджету і економне використання бюджетних коштів. Я ставлю професіоналів. Мені байдуже, хто з якої партії. Хай вони займаються партійними ділами десь у своїх офісах. Тут вони повинні працювати і мати розум, як працювати. І в бюджетному комітеті буду, ну, в комісії будуть зміни, тому що я з цією людиною працював вже 3-ю каденцію ми з ним депутатами, і 2 каденції він головою був бюджетної комісії. Ви самі знаєте, що він працювати вміє. Нагорного я беру під свій контроль, для того, щоб буду підказувати йому, де що не так, побачити теж позитивні зрушення в обласної раді. Сьогодні в обласну раду повертається колишня влада або ті люди, які мали певні відносини, стосунки, певний досвід співпраці з теперішнім головою обласної ради. І друга логіка, треба звернути увагу саме на політичний контекст призначень, так? Тобто, які політичні сили представляють той чи інший певний кандидат. І, власне, тут ми можемо спостерігати певне таке об'єднання, співпраця між пропрезидентською політичною силою та так званою опозиційною силою. Якщо порівнювати команду попереднього голови, то більшість команди не мала досвіду роботи, так і з одного боку, можна сказати, через відсутність досвіду певні і рішення були незрозумілими і непрофесійними. Тетяна Юхта, Олександр Гортус, на часі новини. Депутат Олена Сердюк, яка тепер не очолюватиме бюджетну комісію, облради прокоментувати своє призначення відмовилась, посилаючись на зайнятість.